12:45 в ефірі «Факти» про всі головні події цієї години суботи. Вітаю. Двоє дітей загинули, ще одну дівчинку досі шукають після пожежі в Одесі. Вночі там зайнявся один із корпусів муніципального дитячого оздоровчо-спортивного табору «Вікторія». Всього на момент займання там перебували 150 дітей. У дерев'яному корпусі, який за дві години вигрів вщент, було 42 дитини. Вогонь спалахнув о 23:30. Пожежна сигналізація, за словами очевидців, не спрацювала. Діти прокинулися від запаху диму. Вихователі змогли швидко організувати евакуацію дітей, попри те, що в таборі є гідрант і пожежна водойма, води для гасіння там не було. Через це довелося провести рукав більше, ніж на кілометр. Ймовірна причина трагедії – коротке замикання. Кілька дітей розповіли, що бачили, як іскрила проводка. Нині рятувальники розбирають завали, шукають зниклу дівчинку. В Одеській області оголошено жалобу. Комната была закрыта, девочки боялись, потому что они не сильно взрослые, и закрывались, чтобы ночью их никто не испугал. Вожатые нас эвакуировали сначала, а потом уже мы увидели, машин 12 приехало, наверное. Воды не было. Один український військовий поранений на Луганщині. Ситуація у зоні АТО неспокійна. Два мінометних обстріли по Кримському. Загалом кремлівські найманці випустили по наших захисниках понад 60 мін та отримали гідну відсіч. Також бойовики з мінометів атакували Новотошківське, а на Донецькому напрямку відкривали вогонь із мінометів і великокаліберних кулеметів поблизу Авдіївки, Пісків та Світлодарська. На Приморському напрямку незаконні збройні формування з мінометів і гранатометів били по наших позиціях біля Водяного. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні угруповання 30 разів порушили перемир'я. 9 разів ворог застосовував міномети калібру 82 мм. Для збільшення економічного зростання нам потрібно робити інституційні зміни. Нам треба проводити пенсійну та земельну реформи, і тоді ми досягнемо успіху. Так заявив сьогодні прем'єр Володимир Гройсман, виступаючи на конференції «Ялтинська європейська стратегія». Підтримує голова уряду і створення антикорупційного суду. Причому він впевнений, це треба робити якомога швидше. Сьогодні триває другий день дискусій та виступів. Наша Євгенія Овчинникова зараз з нами на прямому зв'язку із подробицями. Женю, доброго дня, вам слово. Настю, вітаю з мистецького арсеналу, де триває другий день 14-ї щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії, організованої фондом Віктора Пінчука. Все вірно, ви сказали, сьогодні відкрив конференцію прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він сказав, що останні три роки перед країною стояли безпрецедентні виклики. Україна була змушена перебудувати енергетичну систему, переорієнтувати наші ринки. Прем'єр наголосив, що припинилося економічне падіння і почалося економічне зростання. Запровадили електронне декларування, дерегуляцію, відкрили бази даних. Модератор виступу, журналіст BBC Стівен Сакур, ставив гострі питання нашому прем'єру, проте побажав Володимиру Гройсману успіху у реформах. Сказав, що вважає, що українська склянка наполовину повна, а не порожня. Щойно подивився на свою склянку. Певен, що ви погодитеся з тим, що склянка наполовину повна, а не наполовину порожня. Розумію, що саме так ви бачите стан реформ в Україні. Я відкрив цю бутилку, і перед тим, як налити собі, я налив вам. Потім ви долили, і у вас вийшло навіть більше, ніж пів склянки. Це до чого? Це правда. Я думаю, що це дуже символічно, тому що разом, ми можемо робити те, що від нас очікує суспільство. Відкрита, публічна, вже другий рік поспіль, в ті терміни, які передбачені, реалістичний, якісний бюджет, який орієнтований на потреби людей в Україні. І для нас дуже важливо, щоб ми в співпраці з парламентом підтримали ті програми, які закладені в цьому бюджеті. На конференції ЄС розпочато нову традицію. Про неї розказав засновник Ялтинської європейської стратегії Віктор Пінчук. Тепер окремо дискусійну панель конференції буде присвячено миру на честь 9-го президента Ізраїля Шимона Переса, який помер минулого року. Він був людиною миру, другом України і тричі почесним спікером конференції ЄС. Сьогодні кожен гість форуму отримує книгу-біографію Шимона Переса. А першим спікером першої дискусійної панелі миру на ЄС став колишній британський прем'єр Тоні Блер. Його промова була дуже сильною, віддав чіткі рекомендації запровадження миру в Україні та зазначив, що треба вміти домовляти зі своїми ворогами. Але спочатку про запровадження нової традиції на конференції ЄС. Шимон Перес
Президент Шимон Перес був одним із найбільших друзів України. Ми вирішили встановити нову традицію, щоб у нас була дискусійна мирна панель імені Переса. Одного разу він мені сказав, лідер мусить мати набагато більше мужності, аби домогтися миру, ніж розв'язати війну. Шимона Переса світ знав як людину миру, як людину, яка захищає свою країну. Ця книга біографія Шимона Переса варта того, аби її прочитати. В ній багато мудрості та прозорості. ЄС та Україна вже досягли важливих віг у своїх відносинах. Це зона вільної торгівлі та безвізовий режим. І час до нового кроку, яким цілком може стати митний союз. Про це йшлося на ранковій дискусії у мистецькому арсеналі. Компанія Rasmussen Global спільно з ЄС та фондом Віктора Пінчука провели та презентували дослідження щодо перспектив митного союзу між ЄС та Україною. Це тривалий та непростий шлях для України, відзначили учасники зустрічі. Але це ще одна можливість євроінтеграції. України. Задля цього потрібно зробити кілька важливих кроків. Збільшити товарообіг України з країнами ЄС, наразі ця цифра 37%, продовжити боротьбу з корупцією та бюрократією. Але митний союз дозволить синхронізувати українські санітарні та інші норми з європейськими, що врешті має посилити нашу економіку. Через безвізовий режим та угоду про вільну торгівлю ЄС продемонстрував українцям, що їхні реформи, здобуті тяжкими зусиллями, принесуть свої дивіденди. Митний союз між ЄС та Україною не може бути укладений у найближчому майбутньому. Проте його перспектива допоможе Києву долати перепони. Це, відповідно, стандарти, це, відповідно, вимоги, це також фітосанітарні вимоги, це підвищення якості продукції, яку також споживає український споживач. Це, ну, кастомсініше змушує змінити повністю митні стандарти і трансформувати митницю у відповідності до європейських норм. Якщо ви хочете досягнути великих цілей, як ЄС та Митний Союз, ви маєте організувати багатопартійну підтримку та працювати з громадською думкою. Реформи, зокрема, боротьба з корупцією – це домашнє завдання Києву. Хоча я ненавиджу цей вислів. Це потрібно не для ЄС, а для України. Хочу ще розказати про завершення першого дня конференції. Вчора спеціальним гостем є став вчений фізик-теоретик Стівен Хокінг. Поява його на зустрічі була теж інноваційною. З Америки він спілкувався з гостями за допомогою голограми. Хокінг згадав про вченого Володимира Вернадського та відзначив історичну роль українців у науці. Він розповів, чому варто заселяти інші планети та створювати колонії на Марсі. Хокінг сказав, що разом з новатором Ілоном Маском підписав петицію, що треба дослідити штучний інтерес з обережністю. Ну а конференція ЄС триває. Більше новин буде в моїх колег вже о 18:45. Настю? Я вам дякую. Це була Євгенія Овчинікова із конференції «Ялтинська європейська стратегія». 21 вересня президент Петро Порошенко в Нью-Йорку зустрінеться із американським колегою Дональдом Трампом. Це станеться у рамках 72-ї сесії Генасамблеї ООН. Про майбутню зустріч повідомив радник президента США із нацбезпеки Герберт Макмастер і підтвердили у нашій адміністрації президента. А посол України у США Валерій Чалий уточнив, президенти говоритимуть про співпрацю у сфері глобальної та регіональної безпеки, оборони, економіки та енергетики. Проаналізують також, як виконуються домовленості, досягнуті у червні у Вашингтоні. Рада безпеки ООН вимагає, щоб Північна Корея припинила провокаційні запуски балістичних ракет. На позачерговому засіданні ухвалили заяву із засудженням нових випробувань. Однак рішень про нові санкції не ухвалювали, адже лише на початку вересня ввели обмеження проти КНДР за випробування потужної водневої бомби. Під час дискусії представники країн Радбезу назвали дії влади Північної Кореї обурливими. Вважають нахабну поведінку КНДР глобальною загрозою. Пхеньян демонструє відео запусків на державному телебаченні. Лідер Кім Чен Ін ще й запевняє, незабаром завершать формування своїх ядерних сил попри введені міжнародні санкції. Сполучені Штати занепокоєні тиском українських силовиків на малий та середній бізнес в Україні. І це не додає інвестиційної привабливості Україні. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань фінансової політики та банківської діяльності Сергій Рибалка. За 4 дні у Вашингтоні він зустрівся із найвпливовішими особами – від представників Конгресу і Сенату до Міжнародного валютного фонду і провідних аналітиків. Вашингтон закликав Україну боротися із корупцією і пообіцяв підтримку, зокрема, і банківському сектору.
Ми побачили дуже велику зацікавленість Сполучених Штатів у подальшій співпраці між Сполученими Штатами та Україною. А також ми донесли позицію щодо оновлення довіри до фінансово-банківському секторі, промисловому секторі, а також подальшому просування реформ. Шкільний скандал у столичному районі Оболонь. Там уже 14 років успішно працює приватна школа. Тут у класах не більше 12 учнів, західні методики навчання. Школа платна, майже 5 тисяч гривень за місяць. При цьому у закладу є борги за оренду приміщення та комунальні послуги. Власне, це і стало причиною суперечки. Районна влада подала до суду, і тепер школу виселяють. Хто правий, нехай розбирається Феміда, та в заручниках діти, які посеред навчального року можуть опинитися на вулиці. Майже 200 дітей та їхні батьки стали заручниками конфлікту між адміністрацією школи та місцевою владою в Оболонському районі столиці. Все через приміщення. Ось цю будівлю колишнього дитячого садка приватна школа колегіум «Олімп» орендувала з 2005 року. Та останні два роки райдержадміністрація продовжувати договір не хоче. І тепер посеред навчального року діти можуть залишитися просто на вулиці. Сьогодні представники виконавчої служби мали виселяти школу. Батьки у відчаї. Барикадуватися будемо. Я не розумію, як держава, яка має дбати про, в принципі, про дітей, як вона, в принципі, може допустити. І нібито це не про школу, а нібито це просто про якийсь ларьок, який продає шоколад. У школі навчається 166 дітей. В класах не більше 12 учнів. Окрім стандартних шкільних предметів, тут викладають риторику, технологію успіху, працює клуб дебатів. У нас уже 11 років немає оцінювання червоною ручкою. Ми не порівнюємо дітей одне з одним. Кожна дитина порівнює себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. І батькам, і дітям такий підхід у вихованні подобається. Тому вони готові щомісяця віддавати за навчання майже 5 тисяч гривень. Ми восхищаємося американською системой. Сейчас новая мода восхищаться финской системой бинарные уроки. Здесь в этой школе бинарные уроки уже много лет. Они просто дают знания. Их учат думать. Дуже багато розмовляють зараз про реформи, але реформа тут вже давно відбулася. Вона повністю працює. Не на камеру зізнаються, вступний внесок в державних гімназіях на Оболоні мінімум 10 тисяч гривень. Плюс постійні обов'язкові внески у фонд школи. До речі, тут платять не всі. Діти кіборгів навчаються безкоштовно. Отец моїх дітей погиб в аеропорту. Поэтому у нас все очень трагически в семье. Делать еще один стресс для своих детей мне как-то не очень хочется. Конфлікт між владою та цим навчальним закладом розпочався 2014-го. Тоді адміністрація школи заборгувала за оренду приміщення та комуналку 500 000 гривень. Районна влада подала до суду. Феміда задовольнила позов районного управління освіти. Лише після цього школа з боргами розрахувалась. Та більше місцева влада не хоче продовжувати договір оренди. Додають, попереджали батьків про виселення ще торік і навіть встигли виграти два судових процеси. У минулому році приходили батьки, ми їх попереджали про те, що ця ситуація буде. Але власники колегіуму маніпулюють батьками, їм інформація про ці події, які відбуваються, не доводиться. Адміністрація школи каже, влада не хоче співпрацювати і чомусь виселяє саме їх, в той час як в районі майже десяток приміщень колишніх садочків зайняті непрофільними організаціями. Кажуть, вклали в ремонт цього приміщення за 11 років 3,5 мільйони гривень. Управління освіти нами не цікавиться, управління освіти цікавить приміщення. До адміністрації я зверталась, до керівника управління освіти зверталась з величезним проханням не знищувати школу, знайти компроміс. Але мені була дана чітка відповідь – вас тут не буде. Районна влада планує відкрити тут дитячий садочок на 250 дітей. Адже у цьому мікрорайоні катастрофічно не вистачає місць у дошкільних закладах. В черзі понад 1000 дошкільнят. В адміністрації фактом пояснили, ця школа не єдина, кого виселяють. За останні 4 роки частково звільнили приміщення кількох колишніх садочків і розмістили понад 250 дітей. І в майбутньому ми будемо продовжувати вивільняти ці приміщення від орендарів, які використовують їх не за цільовим призначенням або порушують тим чи іншим чином істотні умови договору. Адміністрація школи збирається й надалі відстоювати свою правоту у суді. Оксана Коваленко, Владислав Костюков, факти ICTV. І наразі це усі факти. Підсумки дня дивіться о 18:45. Гарного дня. Бережіть себе.